Доброго вечора, ми з України! Історичний момент сьогодні, друзі, адже ми за крок до фіналу на чемпіонаті світу в Катарі. Збірна України буде грати проти збірної Аргентини в 1/2 фіналу. Все, що потрібно знати перед початком цього поєдинку. Олександр Петраков провів передматчеву прес-конференцію і дуже сильно дякував усім уболівальникам України, а насамперед підписникам каналу Артімакс. Адже вони підтримували його і всіх футболістів протязі цього сезону, на протязі всіх тяжких матчів збірної України. Також наші хлопці всі абсолютно виздоровіли, всі абсолютно готові грати проти збірної Аргентини, тому сьогодні основний стартовий склад збірної України заряджений тільки на перемогу. Також, якщо ви не бачили попередніх матчів збірної України, можете перейти по підсказці вище на плейлист і переглянути всі неймовірно цікаві матчі Мундіалю збірної України в Катарі. У нас все готово для старту поєдинку. Залишається тільки вподобайка від вас для того, щоб збірна України відчувала себе впевнено. А також підписка на канал для того, щоб не пропустити наступних цікавих матчів збірної України. Адже є дуже і дуже цікаві ідеї на наступні матчі збірної України. Ну все, ми приступаємо. Дорогі друзі, я знову радий вітати вас на цих неймовірно захоплюючих матчах Мундіалю в Катарі, де грає наша національна збірна. І сьогодні 1/2 фіналу чемпіонату світу, де ми будемо протистояти збірній Аргентини. Для вас цей поєдинок коментуватиме Артем або ж просто Арті. І все, що потрібно знати про сьогоднішній матч, так це повна підтримка нашої національної команди. Нам показують графік 1/2 фіналу. Ми знаємо, що паралельно буде йти матч Португалія-Хорватія, тому також будемо за цим стежити. І так, національний гімн Аргентини прямо зараз слухаємо. Ну а зараз з задоволенням послухаємо національний гімн збірної України. І так, давайте познайомимося зі стартовим складом збірної Аргентини. Під номером 23 в воротах буде стояти Еміліано Мартінес. Четвірка захисників зліва в обороні під номером 8 Маркос Акуня. Два центральних захисника під номером 6 Лісардо Мартінес, 13 Крістіан Ромеро. Справа в захисті буде грати під номером 4 Гонсало Монтьєль. Трійка центральних півзахисників під номером 20 Джованні Ло Чельсо. Сьомий номер Родріго де Пауль. П'ятий Леонардо Паредес. Ну і трійка зіркових нападників. Зліва під 17-м номером Алехандро Гомес. В центрі під 22-м Лаутаро Мартінес. Ну і справа під 10-м номером буде грати Ліонель Мессі. Ось такий заряджений склад національної збірної Аргентини буде протистояти сьогодні українцям. Власне, давайте перейдемо до стартового складу збірної України. Георгій Буйчан повертається, тому під номером 1 сьогодні він займає місце в воротах. Четвірка захисників – Віталій Миколенко, Микола Матвієнко, Ілля Забарний та Олександр Караваєв будуть діяти сьогодні в захисті. П'ятірка півзахисників – Віктор Циганков, Руслан Меленовський, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко, Андрій Ярмоленко – капітан команди. Ну і на вістрі сьогодні грає Роман Яремчук. Стартовий основний склад збірної України. Максимально круте, що може сьогодні бути на даний момент. І що у нас? Стартовий свисток. Стартовий свисток є і матч розпочався. Матч 1/2 фіналу чемпіонату світу в Катарі розпочато. Я вас вітаю, друзі, бажаю вам всім приємного перегляду. Олександр Петраков на передматчевій прес-конференції сказав, що всі футболісти відновлені і готові сьогодні битися тільки на перемогу і тільки для українців. Тому уважно спостерігаємо за сьогоднішнім поєдинком. Наша збірна вже в атаці. Руслан Малиновський.
Віддає на Яремчука, той скидає на Степаненка. Степаненко далі на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко входить до штрафного майданчика. Простріл! Мартінес зараз накриває м'яч. І поки в нас є така можливість, можна поговорити про збірну Аргентини, як взагалі вони дійшли до раунду 1/2 фіналу, кого вони обіграли, яка в них була група. Тому, друзі, про це все прямо зараз будемо говорити. Але спочатку потрібно спостерігати за грою збірної України. Ось зараз може бути Степаненко віддає непогано зараз на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко пробиває поворотом. Андрій Ярмоленко стріляє, і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Береться Андрій Ярмоленко зараз за голову, тому що доволі близько м'яч пролітав коло дев'ятки. І так, збірна Аргентини. Як же вони грали свої матчі в групі? Як на мене, то досить легка в них була група, а саме група Б, а грали в них Сербія, Корея та Камерун. Ось зараз, вибачаюсь, непогано Олександр Караваєв відбирає м'яч, Юніка обрізка, і Матвієнко розряджає ситуацію, Молодченка. Отже, збірна Аргентини в своїй групі Б виграла всі матчі, ні одного м'яча вони не пропустили і набрали 9 залікових пунктів. Зараз ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Степаненко проти Мартінеса, він збиває його в штрафному майданчику, це пенальті. Степаненко на старті зустрічі заробляє жовту картку і привозить нам пенальті, друзі. Дивіться, просто скосив як траву Лаутаро Мартінеса, за що отримав гірчичник. І хто? Ліонель Месі проти Георгія Бущана. Прямо зараз. Георгій, вся Україна з тобою, будь ласка, потягни цей удар. Удар поворотом Лео Месі. Георгій Бущан рятує збірну, витягує з дев'ятки. Що це було? Георгій Бущан. Нам покажуть повтор. Знову він рятує збірну України. Проте не час радіти. Зараз Олександр Зінченко невдало вибиває м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, пропускаємо. Лаутаро Мартінес віддає в центральну зону на 11 метрів на Ло Чельсо, який замикає, забиває. 1-0. Збірна Аргентини, на жаль, виходить вперед у сьогоднішньому матчі. Як же ж зараз Георгій Бущан врятував збірну України, потягнувши пенальті Ліонеля Месі. І ось, подивіться, абсолютно вільний Ло Чельсо пробиває з лівої ноги, без шансів для Георгія Бущана. Дотиснула нас зараз Аргентина, побачила, що ми трошечки дезорієнтовані цим пенальті. Але я надіюся, хлопці зараз беруться, забудуть про те, що ми пропустили, але Малиновський поки що каже, ні, вибачайте, я ще не забувся. Така проста прикра помилка в центрі поля, віддає м'яч супернику. Зараз Мартінес віддає в центр. Бущан виходить, забирає м'яч до своїх рук. Все спокійно. Бущан каже, хлопці, я спокійний, все буде добре, я забарний обрізка. Ой, як же ж зараз хлопці нервують. Нервують, потрібно взяти в себе в руки. Все добре. Можна проходити збірну Аргентини. Малиновський віддає на Олександра Зінченка. Що зробить Зінченко? Віддає, повертає на Руслана. Ні, Яремчук одразу б'є. Удар поворотом. Гол, друзі, гол! Збірна України забиває. Ми зрівнюємо рахунок. Роман Яремчук бив поворотом. Влучає він в блок. Здається, там Мартінес реагував по першому удару, а по другому він вже не зміг зреагувати. Давайте подивимося повтор. Ось цей момент. Роман Яремчук б'є, так, реагує по першому удару Мартінес, голкіпер збірної Аргентини. М'яч відскакує знову до Романа Яремчука, який лівою ногою забиває. Збірна України зрівнює рахунок. Вітаю вас, друзі! Вітаю! І попрошу кожного з вас підписатися на канал, тому що збірна України сьогодні грає саме для вас. І так, Аргентина розвела вже м'яч. Ло Чельсо пересікає центральну лінію. Ло Чельсо, що буде робити далі? Віддає він назад трішечки. Паредес на Мартінеса. Мартінес, ось Де Пауля, віддає пас на Де Паулю. Що зробить Мартінес? Закидає на Ліонеля Мессі. Ліонеля Мессі потрібно нейтралізувати. І нейтралізує зараз його Микола Матвієнко. Молодчинка, наш центральний бек. Хочу сказати, що повернувся зараз Ілля Забарний. І знаєте, стало спокійніше грати трішки в захисті, коли є Ілля Забарний. І Олександр Зінченко пробиває за меж штрафного майданчика. Який удар! Мартінес зараз переводить м'яч на кутовий. Ось подивіться, який фантастичний удар з лівої ноги. І доводиться капітану збірної Аргентини переводити м'яч на кутовий.
Давайте після цього стандартного положення я розкажу вам, як збірна України дійшла до раунду 1/2 фіналу чемпіонату світу в Катарі. Ось зараз пас на Андрія Ярмоленка. Що зробить Ярмоленко? Б'є з правої ноги. Мартінес м'яч забирає з легкістю до своїх рук. Виносить його. І що, наші хлопці перші на м'ячі, виграючи другий поверх. Віталій Миколенко, що зробить? Навіс до штрафного майданчика. Роман Яремчук мало не пробив, але його закрили. І так, збірна України грала в групі H. Суперниками її були Бразилія, Хорватія та збірна Катару. Давайте продовжимо після цієї атаки збірної Аргентини. Ло Чельсо віддає на Мартінеса. Лаутаро Мартінес на Ло Чельсо, назад повертає м'яч. Що буде далі? Входить до штрафного майданчика. Ло Чельсо б'є поворотом. Георгій Бущан зараз рятує знову збірну України. Добивання. Георгій Бущан знову рятує збірну України. Що ти будеш робити? Розряджає зараз ситуацію Миколенко. Як же небезпечно зараз збірна Аргентини атакувала. Могли знову вони забивати нам. Голосуйте, будь ласка, друзі, за Лева Матчу в коментарях. Хто для вас найкращий гравець збірної України? Ось зараз стріляє Тарас Степаненко. Але повз ворота, не дуже близько було. Але все ж таки дає збірна Аргентини бити нашим хлопцям. Отже, наші хлопці обіграли в себе в групі збірну Бразилії, збірну Хорватії. І той матч неймовірно тяжкий, який не хочеться згадувати, проти Катару, який ми програли. Друзі, якщо ви не бачили ці поєдинки, то в описі цього відео є посилання на плейлист. Ви можете передивитися все. Всі матчі збірної України можна переглянути. Ну а далі все просто. Збірна України зайняла перше місце в своїй групі. В 1/8 ми обіграли мексиканців. В 1/4 збірну Німеччини. І ось зараз в 1/2 граємо проти збірної Аргентини. І Ліонель Месі на правому фланзі м'яч втрачає. І доволі перспективно виглядаємо на даний момент. Тому що рахунок 1-1 і всі шанси у нашої збірної є. Олександр Петраков сказав на передматчевій прес-конференції, що всі футболісти відновлені, всі відпочили. І всі дуже хочуть перемогти, всі дуже хочуть сьогодні порадувати уболівальників збірної України та й всю Україну в цілому. І якщо дивитися на перший тайм, то поки що в нас все йде так, як потрібно. Олександр Зінченко віддає на Ярмоленка. Ярмоленко невдало якось приймає м'яч. І зараз втрата може бути, але Олександр Зінченко виправляє ситуацію, відбирає м'яч. 2 хвилини компенсує арбітр. Можуть хлопці наші піти в атаку. І зараз Малиновський непогано скидає на Циганкова. Циганков пробиває поворотом з правої ноги. Мартінес зараз переводить м'яч на кутовий. Ось зараз було небезпечно коловоріт збірної Аргентини. Пробиває ось Віктор Циганков з правої ноги. Потужно, сильно, в ствір воріт. Але, на жаль, ми не забили. Всього-навсього кутовий. Що зроблять наші хлопці? Якось невдало вони розігрують кутовий. І що? І це буде свисток арбітра? Так, перший тайм завершено з рахунком 1-1. 1-1 нічия. Давайте подивимося, що зробить Олександр Петраков в перериві. Чи будуть якісь зміни? Чи змінить він схему, чи випустить свіжих гравців? Так, бачу, що Тарас Степаненко йде з поля, не хоче він ризикувати. Тарас Степаненко, який отримав на старті зустрічі жовту картку, коли збив Мартінеса в штрафному майданчику, заробив пенальті для збірної Аргентини. Яке не реалізував Ліонель Месі, бо настільки круто грає Георгій Бущан. Другий тайм розпочато, і вже, можливо, за 45 хвилин наступних ми дізнаємося, хто вийде до фіналу чемпіонату світу в Катарі. Збірна України чи збірна України? Мабуть, ви подумаєте, що я оговорився. Ні, просто я дуже хочу сильно, щоб збірна вийшла. Ось зараз непогана атака збірної Аргентини. Мартінес віддає на Ло Чельсо, який вже робить дубль у сьогоднішній зустрічі. Ло Чельсо, 2-1. Збірна Аргентини знову попереду. Дали пробити, дали пройти. Наші хлопці аргентинцям. Що ж ти будеш робити? Не можемо ми стримати Ло Чельсо, цього моторного півзахисника. Пробиває з лівої ноги, абсолютно без шансів для Георгія Бущана. Точнісінько, в нижній кут воріт, сантиметр до сантиметра від стійки пролітає м'яч. Як таке ловити? Не знаю. Збірна України поступається, зібрались хлопці. Все ще попереду. Це тільки 50-та хвилина зустрічі. Караваєв віддає в центр на Ілю Забарного. Той далі. Сергій Сидорчук, який вийшов свіженький, має підсилити гру сьогодні. Віктор Циганков на Сидорчука скидає. Сидорчук на Ярмоленка. Андрій буде бити поворотом. Пробиває Андрій Ярмоленко, але Мартінес забирає м'яч до рук. Несильний удар, невисокий.
не склав ніякої проблеми для голкіпера і капітана національної збірної Аргентини. Зараз наша команда в атаці. Сергій Сидорчук віддає на фланг на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко зараз може зіграти на команду. Тягне м'яч на фланзі. Андрій Ярмоленко простріл робить в центр. Удар поворотом Сидорчука заблоковано. Не дали пробити. Ось зараз Циганков пас робить. Чому ж Циганков не пробивав? Чому Циганков зараз не пробивав поворотом? Але наша атака досі триває. Сергій Сидорчук віддає на Ярмчука. Ярмчук на Малиновського. Той далі. Віталій Миколенко в центр. Ні, заблокована цей простріл. І зараз Ліонель Мессі перший виграє боротьбу у Руслана Малиновського. Скажіть, будь ласка, мені, як? Як цей малесенький футболіст може виграти боротьбу? Ось зараз Калараваєв виграє в Гомеса. Ну тут зрозуміло, вони два однакових зроста майже мають. Що Гомес, що Караваєв, невисокі вони. Але Молодчинка Караваєв, що хочу сказати, що грає сьогодні він відмінно. Пропускав попередній матч проти збірної Німеччини, прихворів трошки Олександр, але сьогодні він повністю готовий і я бачу, як він грає. А грає він неймовірно. Ось зараз знову на Гомеса йде закидання. Олександр Караваєв проти нього, проти Гомеса. І що зробить? Ось, допомагає зараз Олександр Караваєв, страхує його Ілля Забарний. М'яч відібрано. Малиновський в центрі пересікає центральну лінію, віддає на Олександра Зінченка. Зінченко повертає на Малиновського. Малиновський що зробить? Пробиває Малиновський, знову влучає в захисника збірної Аргентини. Дуже хоче збірна Аргентини вийти в фінал. Але збірна України теж хоче вийти в фінал. А хто ж програє? А програє, мабуть, той, хто погано зіграє. Але поки що я не бачу, щоб хтось дуже сильно погано грав. Знову Караваєв. Та ви подивіться, як дуже добре грає Караваєв сьогодні в обороні на своєму фланзі. Абсолютно він не відчуває суперників. Зінченко віддає на Ярмоленка. Зараз може бути небезпечно. Андрій Ярмоленко робить простріл з правої ноги. Яремчук забиває. 2-2. Яремчук. Що робить Яремчук? 2-2. Андрій Ярмоленко після передачі Олександра Зінченка. З правої ноги робить простріл. Давайте подивимось цей повтор знову. Абсолютно вільний Андрій Ярмоленко на 11 метрів. Яремчук замикає. Дубль. Дубль від Яремчука. Ось це він засумував за футболом. Не вийшов у стартовому поєдинку. В старті, точніше, він не вийшов у матчі проти збірної Німеччини. Давав йому відпочити Олександр Петраков. Але сьогодні в старті. І все зробив правильно Олександр Петраков, що він сьогодні грає в старті. Тому що два м'ячі і збірна України зрівнює рахунок. Ілля Забарний. Ви подивіться, як б'ється Ілля Забарний. Йде в підкат. Відбирає м'яч. Збірна України може зараз йти в атаку. Олександр Зінченко непогано зараз на Ярмчука. Ярмчук корпус ставить. Пробиває поворотом. Мартінес рятує збірну Аргентини. Що це за матч? Чому? Чому зараз Ярмчук не забив? Все правильно робив, але трішечки, якби пробив в бік. Здавалося, що м'яч ніби летів по центру. У нас заміна. Ді Марія виходить на футбольне поле. А хто ж покинув? Паредес. Паредес покидає сьогоднішню зустріч. І так, у нас кутовий. Подача до штрафного. Удар Яремчука. Сейв Мартінеса. Добивання. Знову сейв. Знову відбиває Акуня. Акуня зараз вибиває м'яч з воріт. Буквально з лінії. Ось це так збірна України атакує. Пішли всіма силами в атаку. Подача до штрафного. Ярмоленко. Не вдається Ярмоленку пробити. Вибивають м'яч. І зараз потрібно оборонятися. Яка ж зараз цікава, небезпечна і неймовірно красива атака була збірної України. На жаль, ми не забили. Давайте зараз спокійно відіб'ємося. Ло Чельсо, помиляється він зараз і ми перехоплення робимо. Сидорчук віддає, от віддавав він на Ярмчука, але на жаль не точно. Знову збірна Аргентини з м'ячем, 5 хвилин залишається до завершення поєдинку, до завершення другого тайму. Якщо буде рахунок 2-2, це додатковий час, овертайми. Ліонель Мессі, небезпечно може бути на правому фланзі, Матвієнко! Як же ж зараз класно Матвієнко проти Ліонеля Мессі діє. Ось так потрібно грати проти цієї зірки. Спокійно відібрав м'яч і все. Сидорчук повертає м'яч назад. Матвієнко віддає в центр. Малиновський на Яремчука. Малиновський
Повертає на Сидорчука. Сидорчук ось туди на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко що зробить? Проб'є поворотом. Пробиває. Хотів, точніше, пробити Андрій Ярмоленко. Заблокували його удар. 2 хвилини компенсує арбітер. 2 хвилиночки. Все, час вийшов. Знову збірна України буде грати додатковий час, як і у матчі проти збірної Німеччини. Саме у післяматчевих пенальті ми перемогли Німеччину і вийшли до 1/2 фіналу. І ось тепер знову за крок до фіналу буде додатковий час. Робить зміни Олександр Петраков, випускає Шапаренка і випускає Буярського. Змінює схему, 4-3-3 атака. Доволі ризиковано, тому що грати проти збірної Аргентини без опорного центрального півзахисника навіть і не знаю, чи буде розумно. Ну подивимося вже за цих 30 хвилин, що буде. І так, перший овертайм стартує. Яремчук розіграв м'яч в центрі. Давайте подивимось, що все ж таки зробить збірна України. Яка буде розв'язка цього поєдинку? Сидорчук віддає на Циганкова. Віктор. Віктор зараз не встигає. Ді Марія його піджимає. Пауло Дібала вийшов на футбольне поле. Віддає він на лівий фланг на Гомеса. Той повертає. Ло Чельсо. Де Пауль. Де Пауль помиляється. Андрій Ярмоленко робить перехоплення. В центр одразу Шапаренко. Ой, Шапаренко невдало входить він в гру. Помиляється. Дібала з м'ячем. Дібала пробиває. І Бущан на місці. Бущан рятує збірну України. Який сейв. Які аплодисменти зараз я чую на футбольному полі. І я вам хочу сказати, що вони заслужені. Заслужені, тому що він неймовірно прекрасно грає на лінії воріт. Ось зараз Гомес з м'ячем. Гомес до подачі до штрафного майданчика. Знову проблема з другим поверхом. В нас в обороні залишається проблематичною. Проблематичною. Не накриваємо ми зараз. Кого ми не накриваємо? Давайте будемо вже дивитися. Не бачив я, на кого йшла ця передача. Бачив тільки, що це Гомес її робив. Гомес ось робить навісну передачу. Удар поворотом. 7-й номер. Це Де Пауль. Так, саме Де Пауль пробиває. І Микола Матвієнко зараз не страхує. На другому поверсі програє боротьбу. І збірна Аргентини на 97-й хвилині забиває і виходить вперед. Як же ж прикро. Сил дуже мало залишається у наших хлопців, але вони не будуть здаватися. Тому що вони сьогодні б'ються для України. Ось зараз непогано Віталій Боярський. Збірна України одразу, поки я це говорив, одразу збірна України у відповідь забиває 3-3. Боярський віддає на Сергія Сидорчука. Що таке? Як так швидко? Молодчинки! Я навіть не очікував, щоб так швидко ми відіграємося. Сидорчук, ось зараз подивіться, як вони зіграли з Віталієм Боярським. Прекрасно. Сидорчук віддає на Боярського в штрафний майданчик. Сам пішов відкриватися. Боярський йому повертає і в порожні ворота. Заколачує м'яч Сергій Сидорчук. Молодчинка, 101 хвилина. Знову щось схоже на матч проти, як ми грали проти Німеччини. Все те саме. Німеччина забиває, ми відігруємося. Німеччина забиває, ми відігруємося. Але розв'язка в тому поєдинку була така, що ми перемогли після матчевих пенальті. Що буде тут? Не знаю. Ще є час. Де Пауль на Ді Марію. Де Пауль на Мессі. Мессі на Ло Чельсо. Ло Чельсо далі? Ні. Ось тут Караваєв діє. Сьогодні Караваєв дуже класно грає в обороні. Ось Олександр Караваєв дуже сильно мені подобається сьогодні. Прям ну дуже сильно. Андрій Ярмоленко з м'ячем може щось вигадати. Ні, нічого не вигадує. Закінчується перший овертайм. Так, перший овертайм завершено. Ну я вам скажу, тяжковато і дуже енергійно і дуже емоційно виглядає поєдинок. Збірна України навіть переграє збірну Аргентини по ударам. Переграє, навіть таке буває. Де Пауль з м'ячем. Розпочався другий овертайм. Потрібно вистояти. Хоча б пенальті. А в кращому випадку просто забити. І щоб не було цих нервів. Цього мандража не потрібно. Давайте просто заб'ємо зараз, хлопці. Аргентина в атаці. Віддає Ліонель Мессі на Ді Марію. Ді Марія на правому фланзі. Ось Ді Марія свіженький. Ді Марія віддає на Дібалу. Дібала пробиває поворотом. Знову Георгій Бущан. Пузом, здається, там відбиває. Перепрошую, животом. Миколенко заряджає зараз, запускає Віктора Циганкова. Віктор Циганков, ну, подача до штрафного. Удар Яремчука, ні. Виносить зараз Мартінес м'яч.
Месі! Як же може Месі зараз на другому поверсі переграти Шапаренка? Не розумію, але переграє! Ді Марія на Месі! Месі! Переведення на лівий фланг! Тут Гомес! Алехандро Гомес! Проти нього Караваєв і Ілля Забарний. Одразу два українця зустрічають Гомеса. Ну, зустріти його, будь ласка, простріл! Удар поворотом блокує Матвієнко, удар! Ілля Забарний! Де Пауль? Та відбийтеся, винесіть! Виносять! Хух! Шапаренко зараз м'ячем, все спокійно! Сергій Сидорчук, є ще час для збірної України. Ще можна піти в атаку. Ще можна забити. Ще є час. Миколенко в центр, Сидорчук. Давайте, хлопці, вся Україна вірить, що ви вийдете сьогодні до фіналу чемпіонату світу в Катарі. Шапаренко на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко. Що зробить Ярмоленко? Андрій Ярмоленко може пробити, пробиває. Поперечка, та що ж ти будеш робити? Всі емоції зараз на обличчі Андрія Ярмоленка. Ви просто подивіться, який удар! Як же не щастить зараз збірній України! Який же ж удар прекрасний! 30 секунд залишається! На жаль, влучає в поперечку Андрій Ярмоленко! Міг поставити крапку зараз у цьому поєдинку! Акуня! Все, час вийшов! Свисти! Рефері! Дібала з м'ячем! Все! Арбітер дає свисток про завершення поєдинку! 3-3! Знову після матчеві пенальті. Це неймовірно. Серце хоче вискочити назовні. Роман Яремчук забиває два м'ячі і Сергій Сидорчук один. Лачельсо також два забив і Депауль один за збірну Аргентини. Фантастика. 16 ударів у збірної України, 10 у збірної Аргентини. Все. Спокійно. Пауло Дібала з м'ячем. Пробиває Пауло Дібала. Забиває. Забиває, не рятує зараз Георгій Бущан. Андрій Ярмоленко, перший з українців, буде бити. Туди ж саме б'є Андрій Ярмоленко, забиває. 1-1. Акунія буде бити другим. Пробиває Акунія, Георгій Бущан тягне цей удар. Георгій Бущан, який же ж ти молодченка. Віктор Циганков. У нас буде пробивати другим. Знову цілить у ліву дев'ятку. Забиває. Гонсало Монтьєль, саме він пробиває третій удар. Б'є поворотом, знову Бущан рятує збірну України. Бущан хоче повторити рекорд Олександра Шовковського на чемпіонаті світу. Невже? Тільки буду радий за нього. Боярський пробиває зараз, Віталій Боярський забиває. В праву дев'ятку цілиться, ну що? Зробить зараз рекорд Бущан. Ліонель Месі сьогодні вже бив пенальті нашому голкіперу. І б'є Ліонель Месі, ні. Все ж таки забиває Ліо Месі. І зараз Роман Яремчук може поставити крапку у цьому поєдинку, забивши м'яч в ворота збірної Аргентини. Просто забити, і ми перемагаємо. Ну, Яремчук! Ай, ні! Мартінес відбиває. Мартінес відбиває. Зараз міг Роман Яремчук зняти всі питання. Ді Марія! Ді Марія б'є проти Бущана, і Бущан вгадує кут, але, на жаль, пропускає останній удар. Сергій Сидорчук з м'ячем. Останній м'яч. Сергій Сидорчук, будь ласка, забий, і все. І збірна України в фіналі. В фіналі чемпіонату світу. Давай, Сергій, вся Україна з тобою. Пробиває Сергій Сидорчук, пробиває і забиває. Збірна України виходить у фінал, друзі! Ми переграємо збірну Аргентини у серії після матчевих пенальті. Знову другий матч поспіль. Збірна України грає серію пенальті. Сергій Сидорчук! Це неймовірно, це фантастика, це історія. Ми в фіналі мундіалю в Катарі. В мене немає більше слів. Я дуже щасливий і дуже радий за збірну України. І хочу сьогодні привітати кожного з вас, друзі. Сьогодні можна порадіти. Сьогодні порадіти, але у суботу. Саме у суботу буде фінал чемпіонату світу в Катарі. Де зустрінуться? Хто? Давайте подивимось. Але спочатку глянемо на статистику. Збірна України, 16 ударів, 10 у збірної Аргентини. В принципі, непоганий матч сьогодні видали наші хлопці. Роман Яремчук має оцінку 8-1. Друзі, ставте, голосуйте, ставте свої оцінки. Хто лев матчу для вас у цьому поєдинку? Пишіть в коментарях, ну а ми продовжуємо. І хто? На кого ми виходимо? Хорватія чи Португалія? Португалія! Португалія перемагає збірну Хорватії з рахунком 1-0. І вже у суботу буде фінал.
історичний фінал для нашої збірної – Португалія-Україна. Ми вже колись грали з португальцями, вони знають, як ми граємо. Друзі, на сьогодні у мене все. Обов'язково ставте вподобайку збірній України. Підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити фінал чемпіонату світу в Катарі. На сьогодні у мене все. Можете подивитися попередні матчі збірної України. Кожному з вас я бажаю добра, миру, слава Україні. Героям слава!